Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Лежить на глині око. Чим більше тисячоріч дивляюся, тим тягар солодший. Подорожують люди від покоління до покоління, але не полишають надивлятись на землю. Які чорні очі треба мати, щоб навіть перекинувшись на волошки, пасти глибокий сон. Станіслав Вишинський. Народжений в Переяслав-Хмельницькому і український поет, і він належить до Київської поетичної школи. Або до Київської школи поезії. В ефірі передача «Поезія Київміста» на радіо Київ 98 FM. І в мене в гостях поет-урбаніст, фотограф-любитель, бард, який вже встиг видати дві книжки. 48-200 я називаю її, і «Марево», там, де є 3W. І ми поговоримо сьогодні про його третю книжку. І це «Яскравий метафорист» Ярослав Гадзінський. Вітаю в студії. Добрий вечір. Добрий вечір. От я прочитав вірш Станіслава Вишинського, і він якби належить до школи, Київської поетичної школи. А до якої школи ти належиш? От мені цікаво. До якої школи ти відносиш себе? Так, хороше, цікаве питання. Я думаю, що я належу до молодого покоління, ну, двотисячники. Двотисячники. Так, це, як молоде? Відносно молоде покоління, тому що були 70-ники, 80-ники, 90-ники, логічно, двотисячники, а далі розмита межа. А хто ці двотисячники? Хто твої колеги? Найвідоміші, звичайно, це Дмитро Лазуткін, який тут неодноразово виступав. Ви його бачили? Добре, я думав... Декілька. Я хотів, щоб він прийшов на новорічну передачу, але він служить і... Ага, так. Далі це Богдан Олег Горобчук, Олег Коцарев, наприклад, Павло Коробчук, Катерина Калитко, з таких дуже відомих, Галина Крук, Остап Сливинський. Це такі от головні імена, мені здається. Тобто, я ще можу десяток назвати. Але це такий топ. Це топ, це ті, хто дуже активні зараз і понині. От. Ірина Цілик, наприклад, те саме. Тобто, це ж не тільки поети, це і прозаїки, до речі. Треба сказати нашим слухачам, що поезія, вона може мати і прозову форму. Вона може мати якісь побічні види діяльності, або, може, вже основні види діяльності. Тому що в цьому поколінні десь можна назвати до 70 людей. Але хтось вже менше цим займається, хтось... не такий публічний, скажімо так, а є люди, які стали лідерами поколінь. Наприклад, Богдан Олег Горобчук, він зараз відомий блогер. Так, так, я знаю. Так, ось. Це культур-тригер. Так, культур-тригер. Буквально. Але він був лідер покоління, десь там, середина 2000-х. Угу. Дивись, ти прийшов з нами з трьома своїми книгами. Я думаю, що варто розпочати з самої першої книги, в першу чергу, до «Перекопаного» ми підійдемо. Так. Да? І прошу прочитати вірш, який ти вважаєш за потрібне, щоб прозвучав зараз в нашій передачі. Я прочитаю один із... Це буде римований вірш, це 2003 рік, десь того часу написаний. От, можливо, навіть 2002, тому що я вже хронологічно вже стирається трошки. До речі, а в кожній збірці у тебе який проміжок часу зібраний? Бо іноді люди пишуть по 10 років, а іноді умовно там так. По місяцю, да? Дивіться, ось цієї книжки, з якої я буду зараз читати, це я почав писати, скажімо так, у 2000 році, тому і 2000-ник. Ага. Ця книжка видана у 2004 році, вона називається «48-200». Скажемо, що це штрих-код. Штрих-код, так. Іншими словами, тому що далеко навіть члени журі
коли я там надсилав на якісь конкурси, то не всі розуміли. Не всі відразу перемикаються на це. Всі так, знають, так, що це штрих-код України, так, але не перемикаються просто. Не перемикаються. Далі був проміжок у 2008, наступна книжка, вона називається «Марево». І наступна книжка у 2023 рік. Це кінець 2023. Кінець 2023, ну, тут найбільший проміжок. Ну, тобто, це як творчий іде процес, насправді. Тому я зараз прочитаю. «Геометрія. Десь чорний лалека осиплеться тінню на білий накип. Жовтавий квіт. Ти заховаєш свій хрестик натільний. Кислотні дощі розчинять твій слід. Ти бачиш штрих-коди дротів угорі, на Божій долоні та лінії долі. Тобі хтось наврочив, а потім здурів. Замість болю лишив пожмаканий долар. Дивись по дорозі розбиті знаки. В аскетичних алеях побіля узбіч. Твої сни намагався розбити хакер. Приплив чи прихід відійдуть у ніч. Чому раптово у пальцях затерпкість? Над нами зійшлися всі береги. І штучні русла, мов грифелі, стерлись з твоєї долоні в підземні сніги». Ось такий вірш. Я коли слухаю тебе, а я слухав тебе неодноразово, то... Ти якось знаходиш свою ритміку, коли саме ти читаєш. Ну, коли, звичайно, просто читач читає, він стандартно стрибає на якийсь звичайний йому ритм. І коли я читаю особисто, я бачу ті сенси, які я не чую, коли ти читаєш. Так і є. А от скажи, тебе називають поетом-урбаністом. А чого ти обрав саме такий? Чи ти не обрав, чи він обрався сам? Ти сам опинився в цьому жанрі? Я думаю, що я сам якось до цього прийшов. Це прийшло через музику, до речі, через слухання електронної музики, тому що вона була різна. Абстрактний хіп-хоп, певно, там якісь види електронної музики, драм-н-бас, джангл. І якось це дуже урбаністична культура, якось мене це підвело до того, що я дуже зацікавився саме міською. А ти давно слухаєш музику подібну? З середини 90-х, я думаю. Ага, а от. Пишеш? Я ніколи не писав саме електронної, але акустичної. Ні, не музику, я маю на увазі, пишеш. З 2000 року. Я вважаю, що десь 2001, тому що 2000 рік – це такі спроби були більше. Це тобі скільки, 36 було десь? Чи 20, 26? Ні, мені 19 було. 19, чи 18 було. 83-го? 83-го року, так. А що тебе підштовхнуло? Це виховання батьків, це якісь події навколо тебе, що було тригером, що ти почав писати? Основний тригер, основний такий крючечок, це, звичайно, мій тато, він є літератором, він викладач в Ніжинському державному університеті літератури. Зараз він на пенсії, але він дуже активно був керівником літературної студії. До речі, на цій літературній студії вихованцями були і Олена Степаненко в той же час, і Анна Малігон, відомі імена, до речі, я якось забув, упустив, але вони доволі активні. Анатолій Дністровий, він більше 90-ник, але він зараз суперактивний. Тетяна Винник, вона теж активна, вона за кордоном зараз. І багато-багато ще постійно був присутній там. Я постійно був присутній, і це був супер рівень. Я ще й досі на деяких літературних там читаннях не бачу цього рівня, який я бачив там. Тому що там як збиралися десь 20-30 студентів, і мій тато назначав декількох професійних критиків, літкритики. І кожен вірш розбирався на атоми. Проза якась коротка. А направлення, воно було експериментальне доволі. Постмодернізм, такі зачатки. Ти говориш геть про інші концепцію літературного кола. Тому що, наприклад, ти згадав, що в Києві поки що ти не спостерігав нічого подібного. Ну, припустимо, ті вечори, ті місця, які я постійно відвідую, так, там і мета інша. Це не зовсім літературознавче коло. Розважальне, звісно. Так. А там теж це було. Мотиваційні якісь, знаєш. Тому, але це серйозні штуки. Це серйозна штука, так. Те, що ти описуєш.
Так, так. І серйозні літературознавчі процеси. Літературознавчі процеси, і це доволі такі відомі. Потім люди стали, вони вже там потім почали навіть дисертації написали. А я ходив щотижня, і мене це дуже цікавило. Я там учився на історико правознавчому факультеті на той момент. Але... Ти історик чи правознавець? Історик. За першою освітою історик, далі міжнародник. Ну, а ти практикуєш? Міжнародник так, частково, віддалено, але історик ні. Це, ну, принаймні, історія так дала тобі розуміння, що було. Гуманітаристика, так, так. Розвиток і загалом багато прочитав тоді. От. 4,48,200 і Марево. Значить, що для мене там є спільне? Я так собі думаю, що людина, яка написала, зробила, видала збірку з назвою 48200, вона говорить про Україну. Напевно, вона мешкала в той час за кордоном. Так само мені чомусь і Марево здається, адже там є 3W. Він говорить про всесвітню мережу, а це, можливо, теж людина мешкала за кордоном і через всесвітню мережу якимось чином була зв'язана з батьківщиною чи з рідними. Я вгадав? Ти маєш рацію щодо другої збірки. Я тоді був на річній стипендії в Польщі, у Вроцлаві. І якраз Смолоскіп мені тоді сказав, що підготуйте, будь ласка, рукопис. 2008 рік, я сидів тоді ще, і ми спілкувалися імейлом, швидко дуже підготував. Але назву я довго підбирав. Взагалі назву я завжди довго підбираю. Тобто, але вони такі, знаєш, промовисті. Це футуризм чистої води, мені здається. А от що ти можеш, як екстракт з Марева, зараз прочитати? Найтакий вірш, який би підкреслював і описував все, що в цій збірці, можливо, я не знаю, чи це можливо взагалі. Можливо, я зараз прочитаю. Цей вірш, який я неодноразово читав на різних зібраннях, навіть на слемах читав його. Угу. От, десь, ну, раніше, 2008-2009. Називається він «Камери спостереження». «Зроби так, щоб я почав вірити не в лише те, що я бачу за вікном». Натільні хрестики висотних кранів давно розчинилися під тонким пір'ям кислотних жар птиць кожної скороминущої осені. Насичений день згас у чорному полум'ї вимкнених моніторів. У газонах біля загазованих трас над твоїм волоссям рухається німб із різнокольорових метеликів. На шибах авто іній, зоряний тлін і транс. Але пилок швидко окутує барвниками найнервовіші дерева в парках. З часом прозорішають крила метеликів. А яке має значення це напилення і ілюмінація без метелика? Схоже на кольорову фарбу для принтерів, воно залишає на білому папері свій отруйний слід. Зроби так, щоб сонячне проміння випадало на мій шлях негострими шпицями зі старого велосипедного колеса. Велосипедист давно зник у куряві. Щоби світлішали траурні вікна із чорним оксамитом фіранок, відчинені прямо на пожовклу башту тополі. Зі всіма її в'язнями минулого та нічними скрипучими брамами, що стають звичними вдень. А у стелі над нашими головами кліпають сірок і камери спостереження. А десь у тісному офісі сидить Ісус і 12 апостолів, п'ють каву, стежать за всіма нашими чорними постатями на маленьких моніторах. «Забагато чорноти такого яскравого дня», – каже Іуда. Вони дивляться на монітори і ворожать на нас, на кавовій гущі і нерозчиненому цукрі у їхніх одноразових пластикових стаканчиках. На минулому тижні, чи позаминулому тижні, я зайшов в Барбакан. Так. І мене запитали, хто в тебе буде наступний гість після відпустки. І я кажу, ну знаєш, такий є Ярослав Гадзінський. Мені кажуть, о, це молодший Гадзінський. О. Так він же ж генератор рандомних думок з дуже глибоким корінням для самих цих думок. Так і є. А що ти робив у Вроцлаві, генератор думок? Це була річна стипендія. Я вчився міжнародні відносини і міжкультурна комунікація. Все вдалося? От. Писав дипломно польською. Все вдалося. І понині знаю добре польську мову. А польською пишеш? Польською комунікую більше. Це, але не пишеш? Це засіб комунікації. Ну, щось пишу, але ні. Якщо ти маєш на увазі літературу, ні.
але перекладав на польську. Тобто автопереклади якісь я помогу робити. Які тексти? От, до речі, оцей текст, який я читав щойно, я його перекладав для своїх польських друзів. Ну, в колі друзів. В колі друзів, так. І це ж не римовано було, і інші алюзії. Верлібр, насправді, набагато легше перекладати. Звісно. Верлібр. Так. Ну, звісно. Так. Тебе і адаптовувати, і так далі, так далі. Я раніше перекладав. Тут у мене, до речі, в цій збірці Марева є цикл із вільними перекладами. Тут є бітники, але це я робив ще до трендів, що цікаво. Ну, може, тоді прочитаєш цікавий якийсь шматочок або цілий вірш, якщо він... Зараз так, прочитаю, зараз зорієнтуюсь, хоча не готувався до того. На моїй пам'яті бітники завжди писали довгі тексти. Тут якраз я підбирав доволі короткі. От зараз я прочитаю такий. Ален Гінзберг, найвідоміший з них. Звісно. «Поза межами реального. Привокзальне подвір'я в Сан-Хосе, яким я блукаю занедбане. Біля самого фасаду фабрики сідаю на ослін, коло вагончика-залізничника, квітка притрушена сіном і гравієм. В небі сіро і рівно, надто правильно, жахна, суха квітка. Я думав, що вона має почерніле стебло, і пелюстки жовтаво-брудні, на колір та колючки схожі на цвяхи в ісусовому вінку, та забруднена сухальня на стрічка. Букет, немов використаний помазок для гоління, що лежить біля гаража вже більше року. Жовтий-жовтий цвіт і квітка промисловості. Квітка – ніщо, жорстка, гостроконечна, потворна квітка, схожа на велику троянду у твоїй голові. Це квітка світу». От. Це був, я просто згадував, що Істус колись включав у свої збірки переклади, а я подумав, чому ні? Я багато знаю. Істус багато поетів так робили це. Так, там Іван Андрусяк, Толік Дністровий, там були в ранніх збірках. Так. Ну, я пропоную перейти до твоєї останньої нової збірки так. «Перекопане» і відразу. Вона вже є в магазинах. Вона є в магазинах, не усіх, але є. Так. Ну, тобто можна знайти придбати. Можна. Гадзінський «Перекопане». Можна придбати. Так. І, звичайно, на сайті видавництва можна, і у мене можна. Відповідно. Так, до речі, так. Ви можете напряму через Фейсбук, наприклад, знайти Ярослав Гадзінський і звернутися до автора. Чому така назва? Там я зрозумів. Зрозумів. Експериментальне. Так. Але «Перекопане». Що ти копав? Так, які огороди ти копав? Розповім. Словом, дуже довго підбирався до цієї збірки, ще в 21-му, довгі переговори, але це таке, це упустим цей момент. Нарешті омріяне видавництво знайшов для цього, це видавництво «Крок» тернопільське. Гарно, до речі, видавництво. Дуже гарно, я страшенно задоволений. От. І, власне, що я в цю назву вкладав? «Перекопане» це може бути і самокопання. Це назва з подвійним дном. І те, що ти перекопуєш у собі самому, це якесь таке внутрішнє відображення. Ну і, звичайно, алюзія – це те, що це мої волонтерські практики. Вже більше року я їжджу в Мощун Київської області, не тільки, там Ірпінь, там ще багато, ще декілька, Горенка. Сіл, які натерпілись від окупації, і там просто це відновлення. Це, по суті, відновлення, маю на увазі відновлення садиб. І я це бачив майже кожного тижня, копав, і, відповідно, мені ця якось прийшла назва. Тут зображена, до речі, гора, яку треба перекопати. Я хотів, до речі, запитати, у тебе там зображені якісь ще розрахунки геометричні, чи що так, під горою? Так. Це навмисно, чи це просто дизайнерська думка? Це дизайнерська думка, це така абстракція більше. Угу, от. Угу. Тобто ми перекопуємо те, що є в вакуумі, ми хочемо це перекопати, і, звичайно, тут десь, може, є перекоп. Перекоп, угу, Крим, угу. Може, така теж алюзія, так, але... Так. Воно таке соціальне більше. Я зрозумів, що порівняно з цими збірками я став більш соціальним. Ну що, фактично презентація книги Ярослава Гадзінського «Перекопане» і вірш, перший вірш передачі «Поезія Київміста» із неї. Так, обов'язково, зараз. Так, і це буде якраз про ці ж волонтерські практики, я думаю, тому що цей вірш для мене дуже важливий, він важливий взагалі тут.
Він називається «Зірвана квітка оселі». А я й не знав, що оселя буття може так виглядати. Просто переходив з кімнати в кімнату із зимовим небом замість стелі. Із м'яким ковроліном грудневого снігу без підлоги. Ми виносили обгорілі рештки цеглин і давно затлілі обереги. «Обережно», – сказала нам власниця дому з гіркотою у голосі. «Можливо, там скалки битого скла під руїнами моєї кухні. Не пораньтеся. Можливо, там все моє життя деколись було велике свічадо. Не травмуйтеся. І ще засипана криниця. Не заглядайте туди». Ми розбирали підстінки, били кіркою виморожену землю, складали окремо вцілілі півники керамічні та чайні сервізи, набиті золою. Крізь сузір'я від отворів куль у паркані хилоталися сосни напівпритомні, мов нерви тих, хто пережив окупацію. А вже наступного ранку на ділянку привезли новенький модульний дім, щоб якось розпочати все тут знову з нуля, щоб дочекатися птахів, почути весняний грім і підслухати, як між собою на колишньому місці бою перемовляються двоє паперових янголят. Ти ж бачив, ти їздив своєю волонтерською практикою, ти все це бачив, це ж твої спостереження. І паперових янголят бачив. Відповідно. Да, на місці, тобто на місці це бою. Це не алюзія? Це не алюзія, це все справжнє. Це от так було, ну воно було в різних місцях, ну там, можливо, десь 300 метрів розкидане. От, власники будинків нам показували ці місця, де там бої відбувалися у 22-му році. От. Що такий вірш? Ну, я от читав твою збірку, мені пощастило. Я буквально видрав з рук Ярослава в Купідоні цю збірку і обіцяв повернути. Я не поверну її. Не треба. Бо вона мені дуже сподобалась. Вона мені дуже сподобалась. Я проводив там, воно було декілька днів, коли я годинками сидів, прочитав і думав. Читав і думав. По-іншому вірші читати, на мою думку, неможливо. Абсолютно. Ну, їх треба продумувати. І що я спостерігаю? Я взагалі хочу сказати, що мені пощастило буквально видрати з пазурів Ярослава в Купідоні його книгу. Реліз. Обіцяв... Тобто новий так, не реліз. Так, я пообіцяв тільки повернути, але не повернув. Вона мені сподобалась. Я сидів і читав, і думав, і знову читав, і знову думав. Бо по-іншому вірші читати неможливо. Це моя особиста думка, нікого не змушую. І от що мені, те, що я прочитав, особливо в першій частині, я її продумував більше, тому що перше і... Кидається в очі. Так, так. У тебе там синій, жовтий колір, він з'являється в різних іпостасях. Я, для мене, як для українця, зрозуміло, як я так думаю, чому саме синій і жовтий колір. Але загальна атмосфера по кольору, якщо говорити, це такі... Це трішечки декілька днів після цієї золотавої осені. От трішечки воно вже почало, листя почало чорніти. Чи тускніти. Тускніти, так. Скручуватись, обіймати себе фактично, да, від того холоду. А чому у тебе такий настрій в цій книзі? І взагалі я там бачу і ностальгія така, про дитинство. Ну, я би так сказав, бо я дуже люблю декадентське. Ага. Та й завжди любив. Тобто я навіть сумну музику слухав і завжди мені це... Мені завжди здавалося, що мінор він глибший. От. Тобто ЧБ все ж таки? Так. Угу. І якось, я би не сказав би, що це якийсь там відчай. Це якийсь такий сум з кислинкою. Ностальгія теж буває різна. Ностальгія. Тобто це таке декадентство, але воно таке світле. Там немає нічого такого депресивного. Світлий декаданс. Це, піди да. Знайди. Так, таке щось з просвітленням. Я маю на увазі хоча б в кінці, от, наприклад, в цьому вірші про янголів, що вони перемовляються, і що є модульні будинки, які привезуть власникам. І це добре, що так, воно все потовчено, розбите, але є якась надія в цьому. І я хотів би, щоб оці читачі, які будуть читати цю збірку, вони в цьому бачали щось світле. Але ж паперові янголи, вони відразу вважаються світлими, білими. Білими, так. Чистими.
чистими самими. І це було взимку, і це було, сніг лежав. Тобто, це така картина. От. Та й загалом, це величезне джерело. Тобто, приїжджайте на волонтерство, на ці волонтерські практики, не буду рекламувати. Чому? А, можна? Навпаки, треба. Можна, треба. Супер. Супер. Це організація Б-50 київська. Зайдете на сайт, подивитесь, вони навіть взимку їздять, на відміну від деяких інших організацій. Приєднуйтесь, завжди треба руки. От, це фізичні вправи, це дуже добре. Хто, це корисно. Хто відчуває, так, і це і відповідальність. Так. І це відповідальність. У тебе є певні в книзі, певні пасхалки, я собі так їх назвав. Так, так. От ти вірші про війну промаркував, ти поставив там номери певні, да? А решту ні. А що це за ідея? Це ідея, я думаю, вона... Чи то дати були? Це були дати. Так, так. Тобто так. Це були конкретні дати, я вирішив, що я написав це... Це підсумок за майже 15 років. Угу. І я подумав, що так, щоб відтінити останні вірші, і все-таки війна на мене якось вплинула останній рік, і манера письма трошки змінилася, може відкритіший став до світу. Ну, ти відточуєш скіли, це нормально. Так, так, так. Ну, завжди треба, да, відточувати протягом життя. Це все відбувається. І, власне, от я вирішив, що це буде такий оригінальний концепт. Там є десь в одному вірші навіть мій телеграм-канал. Давай знайдемо. Вказував. От саме той вірш, про який я тільки що сказав. Так, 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 давай, давай. Це ж цікаво. Ага. От він, до речі, такий урбаністичний зараз, щоб я не заблукав на сторінках поки що, тому що... Світлий декадан з заповненими пасхалками. Угу, так, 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 є таке. Ось, він називається «Плющ із графіті». «Осіннє небо – це міський порожній паркінг під дощем, із капілярами тріщин, що зливають дощову воду вибоїнам сердець. Величезними сподіваннями і обіцянками, що все буде по-іншому, що вода не буде каламутною, що не призупиняться кольори і не стьмяніють лиця ліхтарів, заслужених громадян цієї вулиці, опалі дички, яблунь під трансформаторною будкою, вже майже перегнили на внутрішнє розсіяне світло, що просочилося прямісінько в потаємні підвали осені, а тіні жовтневі, видовжені від ліхтарного світла, за певні кошти малюють по ночах нові адреси нелегальних телеграм-каналів. Я вказую свій телеграм-канал «Собачка Invisible Ink», тобто невидиме чорнила, на стінах панельних будинків. Дивно, що ніхто не помітив того вкопаного свідка бабиного тепла. Поряд із анонімними мастаками, що обмальовують і далі холодні стіни, вдивляючись у них крізь діряві вицвілі балаклави, мовчки наводячи контури тіні, а на ранок літери одна за одною із кольоровими патьоками на стінах перетворюються на плющ. Урбаністична картинка. В тебе в цій збірці є як римовані тексти, так і не римовані. А от скажи мені, який би зі своїх віршів ти би дав на пісню якомусь композитору? Mm-hmm. І додаткове питання, в якому б стилі мала бути ця пісня? Щодо стилю, це дуже круте питання, я радий, що ти мені це задав питання. Мені подобаються якісь експериментальні, наприклад, абстрактний хіп-хоп, фонк може бути. От, це міг би бути якийсь Мемфіс-реп, там, тобто таке, те, чого мало. Вічхаус, до речі, його в Україні взагалі немає. Якийсь з вокалом, з жіночим вокалом, це взагалі було б дуже цікаво, мені так здається. Такий самоаналіз. Самоаналіз Ярослава Гадзинського. І я зазвичай прошу прочитати вірш, не свій нашого гостя, але ти готовий? Я готовий, так. У мене є такий вірш. Зараз я його відкрию. Це польський поет, всі його знають, я впевнений, це Чеслав Мілош. Угу. От, я його десь із... Почав... Але, вибачай, що перебуваю, так, я готовий був почути Тадея Карабовища, чесно кажучи. А, ні. Чеслав Мілош, я просто до цього вірша постійно повертаюсь. Я от, він називається «Пісня про кінець світу».
Зараз, секундочку. Я його шукаю. Це переклад, до речі, що цікаво, що його перекладало багато поетів українських, і в тому числі його перекладав Сергій Жадан. Угу. І ось я зараз знайду його і прочитаю. Тобто він, мені здається, він доволі цікавий поет, він і глибокий, він і, у нього дуже сильні алюзії і на Другу світову війну, він це переживав. І окрім цього, він такий от, він, до речі, такий доволі філігранний. От, як поет, це чистої води модернізм, можливо, це навіть постмодернізм, там, зачатки якісь. Угу. Ну, от, зараз прочитаю. Пісенька про кінець світу. У день кінця світу бджола кружляє над квіткою настурції. Рибалка лагодить блискучу січ. Скачуть у морі веселі дельфіни. Молоді горобці чіпляються за ринву, і вуж має золоту шкіру, як і повинен мати. У день кінця світу жінки йдуть полем під парасольками. Пияк засинає собі на газоні. Перекрикуються на вулиці продавці зелені. І човен із жовтим вітрилом підпливає до острова. Звучання скрипок лунає в повітрі, і відчиняється зоряна ніч. І ті, що чекали блискавиці громів, розчаровані. А ті, що чекали знаків і архангельських труб, не вірять, що вже починається, доки сонце і місяць угорі, доки джміль навідує троянду, доки народжуються рожеві немовлята. Ніхто не вірить, що вже починається. Лише сивочолий старий, котрий міг би бути пророком, але не є пророком, бо має інші заняття, говорить, підв'язуючи помідори. Іншого кінця світу не буде. Іншого кінця світу не буде. Ось такий вірш. Ярослав Ґадзінський. Його нова збірка «Перекопане» в передачі «Поезія Київ-міста» на радіо Київ 98 FM. Дякую. Дякую вам. Дякую. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київ-міста. На Київ 98 FM.